Відключення світла змушують українців, які звикли працювати віддалено, повертатись в офіси або шукати місце для роботи з генератором і стабільним інтернетом. Наші незламні співвітчизники працюють всюди, де знайдуть, перепрошую, розетку. На заправках, в супермаркетах, у кав'ярнях, коворкінгах. Коворкінги нині просто тренд сезону, твердить Наталя Кулик. В офісі цієї української IT-компанії так людно за останні роки ще не було. Ковід навчив усіх працювати віддалено. Нині постійні проблеми зі світлом, 2/3 працівників щодня на своїх робочих місцях. Компанія встановила генератори на всіх локаціях. У Харкові, Львові, Києві є запас пального, стабільний інтернет. У разі тривог обладнане бомбосховище. Офіси залишаються такими острівками стабільності. У нас є офіси в Харкові, які працюють тільки для підзарядки пристроїв, тому люди приходять туди підзарядити павербанки, зарядні станції, телефони. Компанія допомагає працівникам облаштувати робочі місця і вдома. Дають зарядні станції, налаштовують зв'язок. Але більшість усе одно обирає офіс, бо під екстрені відключення роботу не підлаштуєш. У мене вже були двічі ситуації, коли я мила голову в офісі, або заряджала всі свої девайси, або ще щось. Тобто тут є все необхідне, і кава, і світло, і що найважливіше, є зв'язок. Така ж ситуація у столиці. Кількість працівників, які почали регулярно відвідувати офіси, зросла вдвічі, а то й більше. Навіть у вакансіях тепер роботодавці заманюють працівників не стандартними бонусами, а генераторами. Багато роботодавців, можна сказати, навіть закликають через те, що от у нас є Starlink, у нас є генератор. В вакансіях починають з'являтися такі явно підсвічені тези, і таким чином такі роботодавці мають перевагу. Щодня аншлаг у коворкінгах, просторах, де можна орендувати собі робоче місце на деякий час. У сусідніх будинках планове відключення, а у цьому коворкінгу тепло, світло і багато людей. І такий ажіотаж від жовтня. По 300, по 400 дзвінків було на день, і люди просто казали, ми згодні сидіти на сходах, тільки постій, будь ласка, попрацювати. Нині працюють на потужному генераторі, його вистачає на всю будівлю, а це 6 поверхів. Інтернет є завдяки самим старлінкам та оптоволокну. Нині коворкінг заповнений майже повністю, робочі місця орендують цілі компанії. Такі офіси заброньовані всі, але для індивідуальних резидентів місце ще можуть знайти. В нас є повністю обладнаний підвал, і це не просто підвал бомбосховища, це повністю обладнаний поверх, там, де є велика лаунж-зона, кухня, туалети, душ, спортзал і великий конференц-зал. І тобто, навіть якщо там буде супер-блекаут, то ми, як на початку війни приймали наших резидентів, вони тут жили 3 місяці, так і тут. Ну, також можна буде жити, якщо щось станеться. Коштує робоче місце в коворкінгу від 700 гривень за день, абонемент на місяць 4,5 тисячі гривень. Почали з'являтися і безкоштовні. Ось один такий на 100 робочих місць відкрили в торговому центрі популярної мережі. Теж робочі місця для всіх охочих будуть облаштовувати і в цій мережі супермаркетів. Ми запрошуємо наших гостей до супермаркетів, де є світло та генератори, підзарядитися, а також попрацювати. Наразі облаштовуємо робочі місця в торгових залах в залежності від площі. З ноутбуками та телефонами українці йдуть на звук генератора до кав'ярень. У цій, кажуть, нині відвідувачів побільшало на 10%. Хоч би скільки клієнти не сиділи, нікого не виганяють, бо розуміють, нині працювати треба всім. Наразі просто просимо, якщо там велика кількість гостей, пересісти, наприклад, з 4-місного столика за 1-місний. Шукаємо в цьому він-він і для нас, і для гостей ситуацію, щоб і нам було зручно, і гостям було зручно. Зазвичай люди, які приходять попрацювати на декілька годин, замовляють собі щось, тому бізнес виторгу не втрачає. Генератори є в половині закладів мережі, але хочуть розібратися з інтернетом, щоб працював, коли немає світла та зв'язку, і відвідувачам було ще комфортніше. Наталя Кулик, Мирослава Прокопюк. Факти ICTV – єдині новини.